Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подурська «Прикраси і аксесуари». Давно я вам вже не показувала відео. Трохи такі складні часи у нас в Україні. Не завжди виходить то, що ти хочеш зробити. І дні були короткі, похмурі, і світла нас довго не було. І я не встигала зробити, і не було вільного часу, щоб вам щось показати. Більше займалася замовленнями, тому що люди очікували, а вже такі вільні моменти для творення у мене практично не було. Вже день став трошки довший, і світла стало більше, і в мене появилося трошки, вірніше, я знайшла той час, щоб щось зробити новеньке і для вас показати. Я про вас пам'ятаю, я знаю, що ви чекаєте, але ну, так складається. Не так, як хочеться. От так, правильно. І сьогодні я вирішила вам показати невеличку колекцію з баламутів. Баламути – це мій улюблений камінь. І почну з п'ятирядного. Баламути, хто не знає, це скам'янілі перламутри. Вони просто бомбезні. Бачите, як вони виблискують. Які у них перламутр. Кожна намистина має. Бачите, які. І це намисто на 5 низочок. Між кожну дала роздільно, щоб вони не тиснули одна одну. На зменшення до конектора. Фурнітура позолочена 24 карати преміум класу. І до замочка гачка. Дуже люблю гачки, тому що вони дуже просто застібаються і не ламаються. По крайній мірі, не знаю такого. Ось, і баламути шикарні, і намиста шикарні. Я, як ви знаєте, я для себе взагалі зробила на 9 низок. Зараз хочу ще собі зробити з дуже таких більших баламутів. Ось тут на 5 низок такі середні, 1 сантиметр. Хто любить більше, я вам можу просто показати, додавши однорядних, щоб ви мали уяву, як воно виглядає більше, на більше низок. Оце виходить на 7 низок намисто. Звісно, можна і такий комплект придбати, колись хочеться більше, а колись просто 2 низки, або і 1. Ось можна 2 низочки вдягнути. А можна і 1. Ось так. Є, звичайно, просте, тільки розділені між намистинами, як я вже казала, щоб не тиснулися, а плавно лягали. І замочок з ланцюжком. Хто любить такі простіші, ну, для вас таке намисто. Також є таке саме з срібною. Ну, під срібло. Це не срібло, не срібло, а під срібло фурнітура. Також роздільні і нічого. Тільки замочок з ланцюжком. Класика. Зараз покажу, як воно виглядає на манекені. Ось. Звичайне, простеньке намисто. Воно універсальне, тому що воно підійде і на кожний день. Хто любить таку одну ниточку гарну. Воно навіть гарніше, ніж перли. Як я вам вже показувала на батирядному. Бачите? Дуже-дуже багато перламутру. Ось. А намисто з добавочкою намистин фурнітурних позолота. І тут трошечки інша форма і більший розмір. Тут уже розмір буде 12 на 10. І на зменшення. Також замочок і ланцюжок подовжуваний.
так воно виглядає. Є таке саме, ну, вірніше, не таке саме, а з намистинками фурнітурними, тільки менше. Ось бачите, їх також можна і разом вдягнути, і можна їх окремо. Тут намистинки за розміром менші і додані фурнітурні намистинки. І на зменшення до закінчення. Є також на три низочки. Це можна подовжити і буде на 4 або і на 5, якщо 2 додати. Фурнітури багато не давала, тільки конектор і замочок, ну, піни. А тут просто роздільні намистинки і все. Є таке саме на три низки, тільки трошечки інша форма баламутів. З іншої серії. Ось. Точно таке саме, тільки інша форма. Бачите, чуть-чуть відрізняється форма. А все це саме. Ось воно так на манекені виглядає. Перламутру дуже багато. Як я вже казала, я із всіх каменів найбільше люблю їх. Бачите, які переливи. Кому цікаво, хто хоче придбати, я посилання на магазин і як зі мною зв'язатися, дам під відео. Так що можете задавати запитання, цікавитися, ну і, звісно, переглянути в магазині вони будуть. Ще поки що не всі, тому що я не встигаю, як я вже на початку казала, все відразу зробити, але вже частина буде в магазині. Ну, а чого не буде, можете запитувати. Так що, відео не дуже довге, але, думаю, вам трошечки для настрою буде нормально. Тому що з баламутів я, ну, багато не можу зробити, бо їх не так вже і багато є. Але колекція різноманітна, яка вже на всі смаки. Всім гарного, мирного дня! І до наступних відео.